Тому, дивлячись в майбутнє, мені здається, що ми маємо стати більш творчими. Що Україна не виросте, це ілюзія, що ми зможемо інвестувати 100 чи 200 мільярдів доларів в наступні 5 років для того, щоб досягти рівня оновлення наших основних засобів, таких, як є у наших сусідів, у Польщі тощо. І таким чином продуктивність праці, а що таке продуктивність праці? Скільки одна людина заробляє, а це ж залежить від капіталу. Продуктивність праці буде продовжувати бути відносно низька. Через капітал ми її швидко не вирівнюємо. Тому потрібно йти в творчі професії, дозволити людям займатися творчою економікою, креативними галузями. Так само освіта. Якщо наша освіта не зміниться і не буде відповідати викликам сучасності, буде практичною, буде готувати людей високоосвічених з високою продуктивністю праці, якщо вона цього не змінить, якщо ми професійну освіту не відновимо і не створимо її такою, щоб вона відповідала на те, що потрібно сьогодні роботодавцям, ми теж будемо продовжувати шкодити людям і просто зволікати з розвитком. Тому на ринку праці потрібно два типи ініціатив. Перше – це перелаштування економіки в творчу економіку. Друге – це професіональна освіта, щоб люди були конкурентно спроможними.